Христос рождається, славіте Його! Возлюблені в Христі брати і сестри, дорогі наші закарпатці, дорогі всі люди доброї волі, дозвольте в цей прекрасний святковий різдвяний час привітати кожного з вас з славним святом Христового Різдва, з тим славним прекрасним святом, коли кожен з нас наповнюється великою радістю з того, що на світ народився Божий Син. Господь так полюбив світ, що дав Сина Свого Єдинородного, щоби кожен, хто в Нього вірує, не загинув, але мав життя вічне, каже нам євангелист Іван. І справді, в цьому прекрасному святі приходу на світ Божого Сина в маленькому дитяткові ми відчуваємо ту незбагненну любов Бога до кожної людини. І навіть незважаючи на нашу слабкість, на наші недоліки, на нашу гріховність, ми є свідомі того, що Бог любить нас. Бог любить кожного з нас такими, якими ми є. І Різдво Христове показує нам це, що Син Божий приходить як Спаситель, приходить як той, хто хоче тобі того найкращого, хоче дарувати тобі те найважливіше – радість цього життя, але також то життя вічне, про яке каже нам добра новина, каже нам Євангеліє. Тому, любі в Христі, брати і сестри, в ці різдвяні свята стараймося з щирого серця, наповнив уста, співати ті чудові пісні, які називаємо колядками, в яких прославляємо прихід Божого Сина до людського роду. Бог прийняв на себе тіло людське, тіло, яке маєш ти і маю я, для того, щоб нас рятувати, для того, щоб в цьому тілі дати себе розп'ясти, віддати життя за наше спасіння. І це є таке ядро цього свята. Тому від щирого серця хочу побажати всім нам, щоб ми були вкорінені в Ісусі Христі через молитву, через спілкування, через колядування, щоб також через милосердні справи, коли ми допомагаємо іншим, то ми якби вкорінюємося в то Ісусове життя. Нехай радість різдвяного свята війде в кожну нашу домівку. Нехай віджене всякий смуток. Цей рік був дуже нелегкий. Знаємо, що багато хто втратив своїх рідних. Багато кому сьогодні є дуже самотньо, дуже нелегко. Когось мучить хвороба. В когось діти є десь за кордоном, шукаючи, як би прогодувати свої сім'ї. Але Бог приходить до кожного з нас, щоб принести тобі і мені то найголовніше – надію. Надію на те, що з Богом ми можемо будувати прекрасне майбутнє, що з Богом ми можемо будувати прекрасні молоді родини, що з Богом ми можемо виховувати наших діточок, нашу молодь в такому гарному християнському дусі. Тому хай народжене дитятко Боже Ісус Христос благословить всі наші сім'ї, поблагословить наших військових, поблагословить наших хворих, поблагословить наших лікарів, які і ці різдвяні свята проводять у тій службі людському здоров'ю. Поблагословить кожного з нас і принесе нам ту велику радість з того, що ми є люблені нашим Небесним Отцем, бо Він нам дарує дитятко Ісуса. Амінь. Христос рождається, славіте Його!